П'ятеро кандидатів із Закарпаття стануть номінантами на отримання відзнаки за професіоналізм та милосердя Орден Святого Пантелеймона. Громадська нагорода, що з 2009 року присуджується за гуманітарну і благородну діяльність у галузі охорони здоров'я. Це медики Закарпатської області у різних сферах, і медики, і лікарі, і не тільки лікарі, люди, які громадські діячі, волонтери, тобто всі, хто пов'язаний із цією сферою. Обирали кандидатів за рішенням колективів пацієнтів громадських організацій. Згодом кожна кандидатура окремо розглядалася регіональною радою. В цьому році рішенням поважної ради визначено 5 номінацій на орден Святого Пантелеймона. А саме, це номінація «Найкращий лікар», «Найкращий медичний працівник», «Новатор охорони здоров'я», «За досягнення міжнародному співробітництві в охороні здоров'я» і «Взорець служіння суспільству». Критерії, по якому відповідності якого висувалися претенденти і кандидати – це духовність та порядність, гуманність і милосердя, проактивність та ініціативність, професійний і особистий розвиток. Зокрема, номінацію «Кращий медик» отримала завідувач інфарктного відділення Закарпатського обласного клінічного кардіологічного диспансеру Мирослава Вайда. Лікар зі стажем у понад 30 років розповідає, номінація на нагороду стала приємною несподіванкою. Сама приємна подяка для лікаря – це є усміхнені обличчя, радісні обличчя наших пацієнтів, коли вони до нас приїжджають, завозять їх на каталках, а від нас вони йдуть своїми ногами. Ми ще на протязі багатьох років з ними зустрічаємося усміхненими, і вони радіють, і ми радіємо за свою роботу. Ну, а, власне, далі номінантів Закарпаття чекає загальнонаціональний відбір номінантів так званого медичного Оскара, а переможців чекає загальнодержавне визнання та фінансова нагорода – 100 000 гривень.